Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Влада і громада співпрацюватимуть у реалізації реформ в аграрному секторі краю. Тіньова зайнятість – причина низького рівня зарплат на Тернопіллі, кажуть фахівці. Тернопільській станції швидкої медичної допомоги передали два спецавтомобілі, які півроку простоювали на митниці. Спочатку до вістей з України. Сьогодні день ухвалення Декларації про державний суверенітет України. 16 липня 1990 року декларацію прийняла Верховна Рада Української РСР. Це була програма побудови незалежної держави, яка надала поштовх і напрямок процесу утворення національних держав на теренах комуністичної імперії. Вслід за Україною Верховна Рада Білоруської РСР прийняла Декларацію про суверенітет республіки, яка повторювала тези Української декларації про побудову самостійної держави. На ремонт українських доріг потрібно більше 500 мільярдів гривень. Будівництво одного кілометра дороги першої категорії коштує в середньому 45 мільйонів гривень, а капремонт – близько 20 мільйонів. Сьогодні в державі 90% доріг потребують капітального ремонту. Оскільки коштів не вистачає, за рік дорожні служби виконають лише невелику частину роботи. Америка розпочала сертифікацію українського зерна, що є необхідною умовою для укладення контрактів на постачання зерна до США. Наразі головне завдання для України – отримати підтвердження, що наше зерно відповідає всім світовим вимогам, зокрема Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. І зауважив, що новий маркетинговий рік може стати рекордним за обсягами експорту зерна. Прогнозований обсяг експорту – 27 мільйонів тонн. І далі до новин краю. Влада та громада співпрацюватимуть у реалізації аграрної реформи. Відповідний меморандум підписали голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський та керівник Тернопільського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад Анатолій Кулик. Підписаний меморандум – це один із кроків в аграрній реформі, каже голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Спільно розбудовуватимуть соціальну інфраструктуру в сільських населених пунктах. Реформа місцевого самоврядування та за нею радом поряд і адмінреформа. Це досить непросте питання. Я вже говорив, що демократичним шляхом відбувалася реформа місцевого самоврядування в Голландії. Вона 80 років йшла. В Польщі пішли трошки іншим шляхом, більш з прийняттям законів і вирішення цих питань. Все рівно не пройшло швидко. Реформа йшла місцевого самоврядування в Польській республіці протягом 5 років. Говорили керівники краю про захист земельних, майнових прав і про безробіття в селі. Щоб вирішити проблему, треба насамперед сприяти розвитку малого і середнього бізнесу, переконаний перший заступник голови обласної ради Сергій Таришевський. Селищні голови у нас мають таку тенденцію, і двічі, і тричі обираються, і більше разів. Безумовно, шкода, що у нас спотворюється саме вибір в подальшому, коли вже йде голосування до районних рад, до обласних рад, тут уже працюють так звані бренди. Тобто вивіски. Київські лідери, до яких часто ми не маємо до кого звертатися. І якщо йде до селищного голови, а він розводить плечима і каже, що це не моя компетенція, от в тому і полягає сьогоднішня та прогалина. В області до 2015 року діятиме державна програма «Рідне село». Це сприятиме реалізації аграрної реформи. Нам необхідна ця реформа, про яку говоримо ми вже не один день. Починаючи із весни, розглядавши концепцію, яку запропонував нам президент. Но в цьому питанні, вирішення цього питання є два моменти. Перший момент – це є формування законодавчої бази для зміни або внесення реформи в органи місцевого самоврядування.
наповнення повноважень органів місцевого самоврядування, щоб ці повноваження, які на нинішній день, на жаль, забираються у нас, повернути. І друге питання, безперечно, кошти. Без коштів жодна сільська рада не буде розвиватися. Підписаний меморандум передбачає співпрацю суб'єктів підприємницької діяльності у галузі сільського господарства. Середня зарплата на Тернопільщині частково зросла і наразі становить 2326 гривень. Проте наша область і далі на останньому місці в Україні за рівнем виплат. Однією з причин такої ситуації є тіньова зайнятість, кажуть фахівці. Як вирішуватимуть проблему, дізнавалися наші кореспонденти. Зарплати на Тернопільщині стабільно зростають, каже заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Орест Горень. За останній квартал середній рівень виплат підвищився на 120 гривень. Проте наздогнати загальноукраїнські показники поки не вдалося. В області вдалося збільшити рівень оплати праці більш ніж на 120 гривень, або середня зарплата зросла на 5,5% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Якщо зупинитись на галузях, то можна сказати, що найбільшого росту заробітної плати ми досягли у сільському господарстві. Чому? Тому що обсяги виробництва, валового збору за минулий рік та і в цьому році є набагато вищими, ніж попередні періоди. Тут заробітна плата зросла більш ніж на 500 гривень або на 32%. Вартість споживчого кошика упродовж 2012 року збільшилася на 10%, зауважують експерти. Відтак знижуються реальні доходи краян. Треба раніше зробити щось людям, трошки щось додати, а то зарплат нема, зарплати мінімальні, пенсії мінімальні. Найвищі зарплати у фінансовій сфері та в сільському господарстві, каже Орест Горень. Найнижчі – у бюджетників. Невирішеною залишається проблема заборгованості виплат. Загальна сума боргу в області – 8,7 мільйона гривень. Є тенденція до зменшення заборгованості. В області у нас було з початку року легалізовано працю 230 чоловік. І більша половина з них було оформлено відповідні договори в центрі зайнятості. Разом з тим було виявлено факти, коли нараховувала заробітна плата нижче, ніж мінімальна. І це також приємно, це також певний поштовх для підвищення заробітної плати. Були виявлені факти, коли заробітна плата виплачувалась з конверта, таких 62 виявлено факти. У Тернопільській міській станції швидкої допомоги – поповнення. Два авто і обладнання. Нові автівки, які подарували місту благодійники, могли вже півроку рятувати життя. Натомість стояли на складах митної служби. Про це дивимось далі. Благодійну акцію «Я хочу жити» започаткували ще у 2011 році. За рік планували зібрати кошти на нове авто швидкої медичної допомоги. Журналісти підрахували, для реалізації задуманого кожен тернополянин мав покласти у скриньку 2 гривні. Та за рік зусиль волонтерам вдалося зібрати лише частину суми. Вартість автомобіля була не менше 200 тисяч гривень, оскільки було зібрано за всю акцію трошки більше, ніж 116 тисяч гривень. Люди ці гроші здавали для того, щоб вони не пропали, для того, щоб люди не розчарувалися, тому що вони дають на потреби, вони десь на інші цілі. Було прийнято рішення тоді спільно, враховуючи думку Ірія, і враховуючи ті побажання, які дала станція швидкої допомоги, ми прийняли рішення ці кошти використати на придбання медичного обладнання, яке потрібно для автомобілів швидкої допомоги. Крапку у зборі коштів поставив Ігор Галатович. Дізнавшись, що на купівлю обладнання не вистачає 20 тисяч гривень, подарував їх без роздумів. Розповідали навіть про те, що дітки маленькі в церквах під час богослужіння збирали кошти на цю акцію. Тому, звісно, що якщо дітки збирають, то дорослі дяді повинні діткам допомагати. І, власне, чисто по совісті і чисто завдячуючи медійникам, ми вирішили також долучитися до цієї акції. Так, спільними зусиллями жителів міста станція швидкої допомоги оновила обладнання. Та проблему з транспортом це не вирішило. На міській станції швидкої допомоги на 100% зношений автопарк. Зараз у штаті 20 автомобілів, востаннє оновлювали їх 5 років тому.
Два автомобілі подарував місту невідомий благодійник. Їх обладнали технікою, придбаною за кошти, виручені в акції «Я хочу жити». Одне авто слугуватиме як дитяча швидка, друге – кардіологічна бригада. Це спеціалізована машина. Звичайно, що тут, бачите, вона комфортна. Тут є кондиціонер, тут є носилки, які виїжджають, тут є нормальне освітлення. Звичайно, що надавати допомогу такій машині. І це не «Газель». «Газель» – це жорстка машина, яка переробляється з грузового варіанту і перевозити хворих, особливо інфарктних, ну це дуже. Тепер нові авто рятуватимуть життя тернополян, хоча отримати їх могли ще півроку тому. Весь цей час чекали на розмитнення машин. За зберігання авто на складах заплатили майже 11 тисяч гривень, які також могли витратити на медикаменти. Скільки людей ще має загинути чи отримати травми, щоб водії та перевізники зрозуміли свою відповідальність за життя і здоров'я пасажирів? Про організацію безпеки пасажирських перевезень та профілактику дорожньо-транспортного травматизму вели мову на нараді обласної Державтоінспекції із представниками перевізних організацій Тернопільщини. Держінспекція Тернопільської області вкрай стурбована станом транспортної дисципліни серед водіїв маршрутних транспортних засобів та маршрутних автобусів, які здійснюють перевезення пасажирів. Незважаючи на посилений контроль за даною категорією водіїв, спостерігається систематичність допускання порушень правил встановлених стандартів. А нехтування елементарними нормами безпеки викликає невідворотність скоєння дорожньо-транспортних пригод. Упродовж офіційної зустрічі обговорили випадки халатності у роботі міських та міжміських перевізників. Озвучили статистику порушень норм транспортування пасажирів. З початку року працівниками Державтоінспекції, вдумайтеся, будь ласка, зафіксовано 2327 порушень правил дорожнього руху, які допустили водії автобусів. Це зафіксовані. Це не означає, що тільки стільки порушень було допущено. Це те, що працівники ДАІ виявили і зафіксували. Немає в нас достатньо чоловік, людей, які би могли стояти на кожному перехрестці, на кожній аварійній ділянці дороги і фіксувати ці порушення. А їх є набагато більше. Крім того, працівниками ДАІ зафіксовано три факти керування водіями в нетверезому стані. Три факти. Причому один факт – це керування водієм автобуса, який перевозив дітей. Я рахую, що це взагалі надзвичайна ситуація, будучи водієм автобуса, сісти за кермо в нетверезому стані і знати, що буде везти дітей. На сьогодні кількість ДТП зменшилась порівняно з минулими роками, але наслідки тих, що трапляються, набагато важчі, зазначили на нараді. За половину цього року ми маємо 5 загиблих в автобусі і 29 чоловік травмованих в автобусах, не рахуючи ще там таксі і інші. Це кричуща статистика і просто пояснення її нема. Зводиться вона просто пояснити, її можна тільки безконтрольністю і безвідповідальністю. Основною причиною такого стану вважають відсутність дієвого контролю за поведінкою водіїв на маршрутах з боку відповідальних осіб, керівників та власників автопідприємств. Домінантна роль Служби з безпеки дорожнього руху, в тому числі на роботі з профілактики аварійності, на жаль, не виконується. Складається враження, що надання послуг з перевезення пасажирів перетворилось на гонитву за отримання прибутків. Керівництво обласної Державтоінспекції прийняло кілька рішень, які мали покращити ситуацію. Зокрема, від сьогодні з водіями автобусних та маршрутних таксі будуть проводити семихвилинні профілактичні бесіди для визначення їх емоційного та фізичного стану. Крім того, на стаціонарних постах працюватимуть пересувні діагностичні центри, призначені для перевірки технічного стану автобусів. У разі необхідності на постах Державтоінспекції чергуватимуть медики. Також запропонували встановлювати відеореєстратори. Така ініціатива, на думку профільних посадовців, змусить водіїв сумлінніше виконувати свою роботу. Ми, працівники Тернопільської Державтоінспекції, будемо лобіювати питання, щоб, крім систем GPRS, які встановлюються зараз, встановлені на автобусах, які обслуговують обласний центр, крім систем GPRS, вставлялися пристрої відеофіксації, так звані відеоавтореєстратори, які дозволять контролювати поведінку водія на лінії. Ви побачите, як водій ваш працює, чи він розмовляє по телефону під час керування, чи він курить під час керування, і як він рухається по маршруту, чи він не обганяє не в встановленому місці.
11 випадків сказу серед тварин зареєстровано в краї цього року. Лікарі головного управління Держсанепідемслужби в області застерігають бути обережними і пильними з бездомними тваринами, котами та собаками, аби не заразитися на небезпечну хворобу – сказ. Подробиці у сюжеті. Епізоотична ситуація зі сказу серед тварин залишається нестабільною. Триває епізоотія серед домашніх і диких тварин у Зборівському, Збаразькому, Гусятинському, Бучицькому, Борщівському, Монастирському, Тернопільському та Кременецькому районах. Там виявлено 11 випадків насказ серед тварин – один в кота, 4 в собак, 6 у лисиць. Так, за даними лабораторії Держведмедицини, в цьому році досліджено 213 ПАТ-матеріалів від тварин насказ і виявлено 11 позитивних результатів. Зокрема, серед лисиць – 6, серед собак – 3 і серед котів – 2. В порівнянні з аналогічний період 2012 року виявлено 98 випадків сказу серед тварин. Збудник сказу – вірус, який живе і розмножується лише в живому організмі, головному і спинному мозку. Велика кількість його накопичується в слинних залозах. Головною ознакою захворювання тварин на сказ є зміна поведінки. В першу чергу – втрата почуття страху. Тварини нападають на людей і домашніх тварин. Небезпечними є бродячі коти і собаки, скупчення яких є на території біля ринків вокзалів. Профілактичні заходи ведуться в двох напрямках. Зокрема, це вплив на джерело збудника, і другий напрямок – це попередження розвитку сказу в людей, які вже постраждали від укусу чи потрапляння зараженої слини від хворої тварини. Людям в першу чергу необхідно звертатися за медичною допомогою і своєчасно. Зокрема, позитивний ефект від антирабічних щеплень є в тому випадку, коли вони розпочаті в перші 14 днів після звернення, а також з дотриманням режиму призначеного лікаря, без переривання і без погрішностей в цьому режимі. Звертатися по медичну допомогу, як зауважують лікарі, потрібно відразу після контакту з підозрілою твариною. Перша медична допомога при сказі включає обробку рани мильним, концентрованим мильним розчином, а також розчином спирту чи йоду. В подальшому лікар травматологічного пункту чи відділення вирішує, чи доцільно призначати цьому хворому і чи потребує він призначення антирабічних щеплень. Це розрізняють безумовні і умовні покази до назначення антирабічних щеплень. Безумовними, тобто життєвими показами, це є нанесення укусу невідомою або твариною, яка втекла, яка не знаходиться під наглядом, і тоді в даному випадку призначається повний курс антирабічних щеплень, тобто який включає 6 щеплень на нульовий, 3, 7, 14, 30 і 90 дні після укусу, а також назначається антирабічний імуноглобулін. На сьогодні одним із важливих завдань є будівництво притулків для бродячих тварин. Фінансування заходів місцевими органами не передбачається як в області, так і в цілому по країні. Це ускладнює епізоотичну ситуацію, призводить до виникнення випадків міського сказу, які можуть загострити ситуацію, із гідрофобії серед населення. Через суперечку двох дорослих людей загинула дворічна дитина. Трагедія сталася у селі Торське Заліщицького району. Про це у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Гарячими слідами тернопільські міліціонери розкрили вбивство дворічної дитини у селі Торське Заліщицького району. Правоохоронці підозрюють у скоєнні резонансного злочину місцевого 32-річного чоловіка, який співмешкав з матір'ю загиблої дитини. До місцевого райвідділу внутрішніх справ зателефонував житель Торського та повідомив про смерть дворічного сина його співмешканки. Виїздом на місце подій слідчої оперативної групи було встановлено, що на тілі дитинки, яка 2011 року народження, є численні гематоми. Правоохоронці почали з'ясовувати, хто і за яких обставин так жорстоко позбавив життя малюка. У скоєнні злочину міліціонери запідозрили співмешканця матері загиблого хлопчика. В це село повернувся 32-річний громадянин, який почав співмешкати з однією молодою дівчиною 81-го року, в якої вже знаходилися цей малолітній хлопчик. Він раніше є судимий за, скажімо так, тяжкі злочини.
за зґвалтування, зґвалтування неприродним способом. До фатального дня пара гостювала у родича, святкуючи його день народження. Коли ж поверталися додому, чоловік почав чіплятися до жінки, бо приревнував її. Вона вела колись розгульний спосіб життя, вона почала в свою чергу йому дошкуляти, що він то також не є, як кажуть в нас, не святий. Між ними почалася бійка. Вона почала цей дитину взяла на руки, почала фактично від нього захищатись. Він, незважаючи на це, почав наносити удари. Удари приходилися, що по її тілу, що по тілу дитинки. Кинув його на ліжко і почав наносити численні, множинні удари по тілу цієї дитинки. Розв'язка конфлікту була фатальною. Власне, під час огляду трупа судово-медичними експертами, а також проведення розтину, було встановлено, що смерть дитини настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, переломів склепіння та основи черепа, крововиливів у речовину та підречовину головного мозку з частковою руйнацією головного мозку. Окрім цього, на тілі дитини було виявлено значну кількість травматичних змін у вигляді садин та синців. Збагнувши, що сталося, чоловік сам зателефонував у міліцію. Повідомлення він дав спочатку неправдиве, сказав, що дитинка, що вони відлучалися з будинку. І коли прийшли в будинок, дитина ніби спала, а побачили, що дитина мертва і на ній численна кількість тілесних ушкоджень. Про перебіг подій повідомила правоохоронцям мати загиблої дитини. На місці злочину фахівці слідчо-оперативної групи зібрали речові докази. Цього чоловіка затримано. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Вмисне вбивство, що карається позбавленням волі від 10 до 15 років або довічним ув'язненням. Триває розслідування. На дворі літо, пора відпусток. Правоохоронці попереджають про збільшення квартирних крадіжок у цей період. Як вберегти своє майно від шахраїв – дивіться у сюжеті. Квартирна крадіжка – один з найпоширеніших видів злочинів. Крім того, за словами правоохоронців, розкрити такі злочини важко. Особливо квартирні злодії активізуються влітку. В місті Тернополі багато мешканців обласного центру виїжджають на відпочинок як в море, Крим, Одеса, так багато на вихідні, святкові дні їздять відпочивати до своїх родичів. Цим користаються наші злочинці, які скоюють ряд квартирних крадіжок, особливо користуються моментом, де є перші поверха, де не обладнані вікна захисними решітками. Для того, щоб уберегти своє майно, експерти радять встановити новітні сигналізації та системи відеоспостереження. Служба охорони реагує упродовж кількох хвилин. Це допомагає швидше розкрити злочин. Найкращий захист від шахраїв – надійні двері і міцні замки. Проте навіть при всій обережності ніхто не може бути застрахований від квартирної крадіжки, адже професійні злодії мають відмички та універсальні ключі, за допомогою яких без перешкод проникають у чужі домівки. Після цього люди приїжджають через декілька днів, виявляють вдома викрадені матеріальні цінності, грошові кошти, зокрема це ювелірні вироби, якась побутова техніка, яку можна непомітно винести з квартири, скажімо, ноутбуки, щось такого роду, як планшети, які легко можна після цього продати на ринку, скажімо так, з рук в руки. Головне для шахрая – дізнатися, коли у квартирі нікого немає. Тому не потрібно афішувати свою відсутність та писати у соціальних мережах, що їдете на відпочинок. Бажано, якщо на тривалий час відсутності по місцю проживання, це повідомити якихось родичів, які б час від часу наглядали, чи сусідів, але не розголошувати великому колу осіб. Правоохоронці закликають громадян бути обережними та пам'ятати про свою безпеку. Якщо ви все ж стали жертвою квартирних злодіїв, негайно звертайтеся до міліції. Отож, бережіть своє майно, щоб не стати жертвами шахраїв. А на цьому у мене все. Побачимось у наступних випусках вістей.